Олена Підгрушна в десятці найсильніших біатлоністок світу. У російському Ханты-Мансийску завершився останній, дев'ятий етап Кубка світу із біатлону. Українкам дістатися нагород у Росії так і не вдалося. В останній гонці сезону Олена Підгрушна у мас-старті із трьома промахами дійшла до фінішу 17-ю. Зрештою, здобуті очки у виступах капітана збірної тернополянки Олени Підгрушної дозволили їй зберегти місце у десятці найкращих. З-поміж понад сотні учасниць світового кубка з біатлону Підгрушна в загальному заліку посіла 8-ме місце. П'ятеро тернопільських сноубордистів візьмуть участь у престижних міжнародних змаганнях «Фіст-старт». Змагання із скі-кросу нині стартують у німецькому Гьотшині. Там за нагороди поборяться 5 вихованців тернопільської гірськолижної школи «Екстрім». Зокрема, свої сили спробують Оксана Дмитрів, Ірина Грещук, Олеся Галайко, Олеся Вовк та Володимир Мамчур. Цьогорічний «Фіст-старт» зі скі-кросу у Німеччині триватиме до 23 березня.